Нинішня Коляда засвідчила неабиякий творчий потенціал художніх колективів. Їхні керівники радяться, як надалі розвивати один із найпопулярніших різдвяних фестивалів в Україні – Коляда на Майзлях. Насамперед їм імпонує його святкова програма. Відтак пропонують запрошувати якомога більше етнографічних колективів із інших держав. Кожен день у нас виступають різні колективи. Ми стараємося підбирати програму так, щоб був і фольклор, і однорідні колективи, і великі форми, професійні хори. Тому задіюємо надзвичайно різну широку палітру колективів до фестивалю. Мирна така акція, я би сказав, в маси ми передаємо в нарід те, що в нас є запроваджене споконвіку нашими предками дуже багато років. Те, що ми маємо дуже гарно і вміємо передати, показати, співати. Тобто Україна є дуже співоча держава насамперед, і тому я думаю, що фестиваль має мати продовження, має мати зростання. Як не тільки в нас в Україні, а так і за кордоном. 10 років тому Коляда на Майзлях вперше пролунала в Івано-Франківську. Ідею співочих різдвяних фестин керівниця молодіжного хору «Осанна» Любов Терлецька запозичила у Львівському домініканському соборі. Тоді парафія церкви Царя Христа орієнтувалася на виступи місцевих хорів. Це був такий невеличкий фестиваль, такий місцевий. Ми запрошували хори, які співають у інших церквах нашого міста, наші народні, аматорські колективи місцеві. Ось і розпочали так. Він тривав недовго в часі спочатку, але пізніше на наступний рік ми так трошки замахнулися з великим розмахом. Ми запланували 2 тижні фестивалю, і це був тиждень дитячих однорідних колективів. Потім наступний тиждень був мішаних хорів, фольклорних колективів. Надзвичайно багато колективів приймало участь протягом цих 2 тижнів. Понад 50. Фестиваль має таку унікальну місію. Місію в Україні. Тому що ми бачимо, як сприймають приїзд Волновахи, Попасної, Одеси, з цілої України. Це об'єднує, напевно, нас всіх і в Коляді, і в цьому напрямку, я думаю, що треба розвиватися, рухатися і десь показувати оцю багатство нашої української культури. Але також, зважаючи на те, що є статус міжнародний, ми можемо, те, що я вчора в храмі говорив, що, в принципі, ми є європейська країна, і ми повинні будувати разом християнську Європу. Між тим, незмінною традицією Коляди на Майзлях є потужний гала-концерт. В завершальний день фестивалю він збирає на одній сцені всіх учасників. Зазвичай хористи виконують одну спільну різдвяну коляду. Оксана Семко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.